Раритетна поліграфія. В бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували електронну книгу про вінтажні поштівки з краєвидами Кіровоградщини. У виданні представлені близько 300 оцифрованих поштових та подарункових листівок, які друкували в 50-80-х роках минулого сторіччя. На поштівках зображені вулиці, будинки, видатні споруди та пам'ятники, готелі, університети, лікарні та інші будівлі тодішнього Кіровограда. А також неповторна природа знам'я Олександрії, Світловодська та інших населених пунктів Кіровоградщини. Коштували листівки в радянську добу декілька копійок. Ними люди вітали одне одного зі святами та урочистими датами. Цифрові копії поштівок, які увійшли до книги, з колекції місцевого філокартиста Юрія Тютюшкіна. В підготовці ексклюзивного видання йому допоміг кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук. За словами авторів, раритетні поштівки дають змогу побачити, як перебудовувалася Кіровоградщина впродовж десятиліть. Незабаром випустити книгу планують і в друковані версії. Ми бачимо, що 50-ті роки листівки чорно-білі, а поступово вже і качество вже стало кращим, і листівки вже стали такі вже не м'які, а вже і картон вже плотніше стали вони. Як фотохудожники старалися зробити наше місто, щоб воно було гарним. І те, що відкривалося, те, що було кращим, то вони це все і фотографували. Скажімо, з 67-му року ці листівки видавалися в Києві, але щоб вийшла ця листівка, то значить, фотографія затверджувалася в Компартії, от, і все було розчленено, що давати, і що не давати. І тому ми бачимо, що на листівках радянської доби у нас багато пам'ятників Кирову, Леніну, там, Павлику Морозову і різним там іншим комуністичним там лідерам, датам. Так, і ті будівлі, які вводилися в радянський час. Для мене це все моє життя. Я народилась в 50-му році. І до сьогоднішнього дня всі ці пам'ятні місця, всі ці листівки, це все моє життя. Тому мені це дуже цікаво, як спомин уже про цей час.